За вікном прекрасна днина, а в ефірі є Ірина. Забудь про дощик на дворі, бо в ефірі Відвідай ТВ. Вітаю, вельмишановне товариство, вітаю усіх, хто знаходиться по той бік екрану. Вмощуйтеся зручненько, бо сьогодні ми з вами будемо говорити про надзвичайні місця. Місця, де душа розслабляється, дихання стає чистішим і частішим, а з розуму вилітають усі погані думки. Здогадалися, про що мова? Так, звісно, про Карпати, про наші улюблені гори, бо краще гір можуть бути тільки гори, у яких ти ще не бував. З рядками цієї колись дуже популярної пісні погодяться, мабуть, усі, хто хоч раз піднімався на високі вершини. Ну, а ті, хто ще не займався цим активним видом відпочинку після нашого сьогоднішнього ефіру, щонайменше зацікавляться і спланують свій літній відпочинок саме у походах у гори. Тому що сьогодні з нами в ефірі людина, яка закохана у гори. Це чоловік, який пройшов увесь Чорногірський хребет, усі горгани. Це є майстер, професіонал, спортсмен, який супроводжує наші туристичні групи в наших турах, коли ми сходимо на гірські вершини. Пан Василь Гриджук, гірський інструктор Василь Гриджук. Вітаю, Василь! Доброго вечора, пані Ірина. Радий вас бачити, не тільки чути по телефоні. Доброго вечора всім друзям, хто підкорював, точніше, правильніше буде звучати, піднімався, долав маршрути наших гарних масивів. Ну і, звичайно, глядачі Відвідай ТВ, які, я думаю, що після сьогоднішнього ефіру, так як ви вже наголошували, казали, будуть пробувати підніматись. І шкода, що ми зустрічаємося з вами в такому більш онлайн-режимі, а не вживу, але я думаю, що ще плюс-мінус якихось два тижні, і ми обов'язково зможемо з вами поговорити вже вживу, побачити ось ці неперевершені краєвиди, від себе подарувати якусь оту таку іскру щастя, від побаченого, ну і, звичайно, насамперед перевірити свої фізичні можливості, свої сили, бо так наші вершини не всім піддаються, але я думаю, що все буде добре. Дуже гарно дякую за запрошення, пані Ірина, і за такі хороші, чудові слова в мою сторону. Я люблю казати. Це ще мої слова, Василь. Про вас завжди дуже схвальні відгуки від практично усіх наших туристів, які побували з вами і на Говерлі, чи на Піп-Івані, чи, можливо, піднімалися з вами на Хом'як. Люди кажуть, що з вами завжди надійно і надзвичайно цікаво. Я, напевно, не помилилася, коли сказала, що ви такі закохані в гори, так? Ну, закоханість, любов, це точно є, хоча на якихось таких перших моїх етапах, виходах, це коли мені було ще 8 років, це перший мій був підйом і вже такий серйозний, це на найвищу вершину України гору Говерло. Дослівно пам'ятаю, як я сказав, що перший і останній раз я тут. Але спустя тих 5 років, ну, трошки помінялось життя, помінялась ситуація. Звичайно, що дало про себе дати знати ось то виховання, тому що виріс у такому хорошому куточку своєрідною артерією до серця Карпат, до наших гір. Ну і, звичайно, спілкування з людьми, бо я все ж таки людина, хоча у горах, коли на інструктажах, коли в супроводі, стараюсь бути серйознішим, але без спілкування я не можу. Ну, якось воно так склалось у мене. Ну, і, звичайно, от ви наголошуєте, так, я дякую, що люди мене таким сприймають, але завжди говорю, що незамінних людей немає і 100% впевнений, що є краще за мене. Ну, і, звичайно, присоромили ви мене, тому що в Гуцулів заведено так, що легень би мав запрошувати чічку на здибанку, а в нас сьогодні все якось навпаки. Ви запросили. Ми поправимо, Василь. Ми зробимо ще одну зустріч. Я вже погоджуюся. Запрошуйте. Ну, Василь, хочу сказати, що моє враження від Говерли перше було таке саме, як і ваше, коли, пам'ятаєте, ми піднялися.
Це такий був великий плюс, але я казав, що це перший і останній раз, більше я підніматися не буду. Але щось таке неймовірне діється у тих горах, яке важко пояснити і передати словами, це на стані такому емоційному, це можна все відчути. Коли проходить оця втома, і гори кличуть тебе знову і знову. Але, знаєте, хочу зараз уточнити, ваш перший вихід в гори був як у туриста у 8 років чи як інструктора? Ні, це був як туриста, ні в якому разі як інструктора. Це в нас був такий дошкільний табір, організовувався, і то організовувався для старших, але так як у мене є брат та сестра, які старші за мене, вони були залучені до цього доходу. Ну і якось там мене витягнули з дому, щоб я піднявся з ними. Звичайно, що так як для дитини, той вихід мені вдався легким, бо діти, вони ще такі, то скажуть, не забруднені, не спорчені, плюс гірське виховання ось те. І, звичайно, що він був легким. Але як для дитини, він був для мене не цікавим. Ну, в той час мені не було, що там робити. Ну, природа природою, гарно і гарно. Якось воно в ті моменти дитячі так не цінилось. Звичайно, що зараз, слава Богу, все навпаки. Кожну ось ту хвилину, кожен ось той супровід, ти завжди ціниш, ти завжди пам'ятаєш. І це дійсно круто, це класно, як кажуть, назва, це файно. Тому бажаю і вам так підніматися. Якась людина, яка запам'яталася вам найбільше серед тих груп, які ви супроводжували на вершини? Взагалі в кожній групі є люди, всі люди, вони індивідууми, вони різні, і кожен запам'ятовується по-своєму. Найбільше, звичайно, що це вражають дітки, тому що зі мною піднімалися дітки, які самостійно піднімалися, це 6 років. Дівчинка така була, Даринка з Одеської області. До речі, якщо я не помиляюсь і не забув від вашого туроператора. От, і тільки в лісовому масиві, там де корінці, де є ось ті місця, де можна підшпотатись, якось недало стати, звичайно, що батько її ніс. Після лісового масиву на участках східноєвропейської складчатості, на Плоскогір'ї, Високогір'ї, вона піднімалась сама і так само спускалась сама, і вже в лісі її нести не було потрібне. І на моє здивування, ну, я вже привик, звичайно, до того, але на здивування просто, ну, так порівняти людей, які були середнього віку, які були мого віку, які були старшими, вони всі після походу такі щасливі, але, звичайно, що втомлені. А вона біля автобуса стоїть з такою посмішкою і каже: «Ух, яка я молодчинка! Може, ще раз?» І дійсно, оті емоції, вони не замінять тих труднощів, які бувають деколи в горах, навіть якихось дорікань тобі, які часто зустрічаються там, коли негода, лунають питання, чому дощ, чому так холодно. Звичайно, що це гори, і всьому треба бути готовим, коли піднімаєшся на них. Ну і також вражаються люди вже старшого віку. Був у мене чоловік, якого я піднімав максимум на даний момент, це 82 роки. От він сам львів'янин, надзвичайно такий мужній, в минулому займався активним спортивним туризмом, також гірським орієнтуванням, розуміє, що це, але так як він мені розповідав, в нього була в житті травма, після якої, 50 років, після якої він вже довгий час не піднімався на вершини, не долав маршрути, не бував на них, а у 82 роки він вирішив піднятись, зробити собі такий подарунок. І це надзвичайно круто. І тоді, коли ти десь ще сам не можеш, або коли ти бачиш людей молодого віку і говорять, що не можуть, що це важко, то тільки побажати, щоб вони рівнялись на таких людей, на ту силу волі. І чим він мене ще вразив у поході, це тим, що ішов він, звичайно, довго, піднімались ми тоді з групою орієнтовно десь до 5 годин, це тільки підйом на вершину тривав. Ну і звичайно, що
в обмежені у нас рамки, тому що треба ще доправити до Львова, на поїзди встигнути. От я якось підбадьорював, десь місцями в нього вже появлялись якісь такі побічні ефекти і болі, десь і збивалось дихання. І, звичайно, що я як інструктор несу за це відповідальність і розумію, що це небезпечно, тому що і ви маєте це прекрасно розуміти, що те, що нам несе загрозу, незалежно, чи це гори, чи це море, вода, чи це вогонь, чи це інші якісь негативні чинники, що можуть призвести там, Боже борони, до смерті, вони не слугують вашому тому життю, не є ціною. Тому це також треба сприймати. Але він все-таки уперся, я його психологічно якось настроював, десь місцями відговорював, казав повернутися. Це особливо, коли ми були на плечі говорили. Це вже достатня висота, 1760 метрів, от, і він міг спокійно повернутися, для нього це дійсно рівень, бо всі і туди можуть не вийти, піднятися. От, але все ж таки він мені просто-напросто скинув свій рюкзачок, сказав, понесіть, будь ласка, рюкзак, а я помаленько вийду. Ну і піднявся. І дійсно, такі випадки, такі життєві ситуації, вони надихають працювати і тягнутися до кращого. Напевно, він надихав не одну людину, яка піднімалася тоді в цей час. Як ви кажете, справді, хто вже трішки втомився і зневірився в своїх силах, але дивилися на цього мужнього 82-літнього пана і казали, я мушу, якщо і він вийшов, то і я. Та це справді надихає. Ну, це дуже такий хороший стимулятор, говорив. Коли є старші люди, навіть не говорячи про 82 роки, про 60, про 70, вже навіть частково люди, вони почувають себе якось... Ну, не можна так виражатись, бо слово, напевне, неправильно підібрано. Так, гнітуче. От як це? Він такий старший, і він це може, а я тут йду, і у мене забивається дихання, десь поколює в серці, не може такого бути. І дійсно, додає такого стимулювання. Хоча з цим також недобре жартувати, бо навіть є люди з тієї старої закалки, так як нас кажуть, фізично здорові, підготовлені, так, у них можуть бути якісь там невеличкі такі ефекти, які шкідливі для їхнього здоров'я, а молодь вже така незагартована і в неї проявляються різні хвороби, деякі про них знають і приховують, і це також у горах погано, тому що інструкторів завжди треба попереджати і говорити. Ми забрати у вас не можемо. От, ми навпаки допоможемо її виконати. Але в разі якогось погіршення вашого стану або ситуації, то звичайно, що ми вас розвернемо на 180 градусів, і чи в супроводі нас, чи саменьким, якщо немає розмежування маршрутів і хороша сонячна погода, ви повертаєтесь вниз, насолоджуєтесь уже тою висотою і тими краєвидами, які ви побачили. Тому кажу, якщо навіть є така старша людина, але ви знаєте, що у вас проблеми з серцем, і вже себе просто ставити собі таку планку, він може, а я ні, і треба попробувати, хоч я хворий, то краще цього не робити. Краще поїхати додому, звернутися до лікаря, підлікуватись, відновитись, а потім з новими силами приїхати і не доказувати там дядькові чи комусь, а самому собі, що я це зміг. Василь, можливо, є якісь підготовчі етапи, ви б порадили нашим глядачам, котрі ще не ходили в гори, які можуть підготувати організм людини і моральний дух до сходження в гори? От як людина запланувала собі йти в гори, що їй для початку треба зробити? Ну, дивіться, таких практичних завдань в кожного інструктора, так само, як і в гуртках по кваліфікації чи альпіністських, чи по активному спортивному туризму, є багато, і вони є всі різними. От, кожен якусь різну інформацію надає свої чинники. Але один з таких, напевне, найголовніших, що відчувається дуже прекрасно в горах, це наше серденько. І для хороших підйомів це повинні бути такі тренувальні вправи, як кардіонагрузки. І бажано, щоб вони не відбувалися в залі, в закритому приміщенні, а навпаки, навіть у місті, на відкритих участках. Це біг, це велосипед.
І бажано, щоб це була не тільки сонячна погода, щоб ми привикали, а і була і дощова погода, тому що у горах, як ми знаємо, особливо в Карпатах, дуже багато вологості. І, звичайно, що вони також будуть по-інакшому сприяти на ваше дихання. І це не менш важливо. Так само, якщо ви там збираєтесь у такі довготривалі походи, походи з ночівлями, то цей біг з рюкзачками, вже проводити трес з рюкзаками, от, і в рюкзачках повинен бути якийсь там вантаж від 5 до 10 кілограм. От, ну, в середньому навіть і більше носять ті ж самі люди, які подорожують з ночівлями. В першу чергу це кардіонагрузки. І при кардіонагрузках старатись правильно дихати, вдихати, видихати. Найкраще це робити тільки носом, що вдих, що видих. Але навіть при підйомах, коли ми проводимо інструктажі, коли показуємо, пояснюємо людям, знаю, що так у нас якось в житті відбувається, що скривлені в більшості носові перегородки, важко це виходить, то в кращому випадку хоча б вдихати носом на повні груди і так само видихати. При цьому це робити впевнено, повільно, не ось тими швидкими, навпаки, забивати, збивати або забивати ось це дихання і таким чином шкодити своєму серцю. Ну і, звичайно, старатись менше вживати води. Ну, перше, вживати води під час походу, підйому чи до сходу? Ну, навіть вдома тренуватись, тому що люди, які приїжджають перший раз, вони... Звичайно, що в дощову погоду при підйомах вологості вистачає у повітрі і пити не так хочеться, але в суху спекотну погоду все ж таки ми ближче до сонечка і воно дуже добре припікає і загар можна заробити не тільки на морі, але й у горах просто не так відчувається, тому що можуть бути пориви вітру і є така своєрідна обманка, ніби нам прохолодно, ніби нам зручно, але все рівно воно своє дає ті... Зависло трішки пан Василь, ну, але поки Василь вернеться до нашого ефіру, друзі, мені прийшла така думка в голову, що зараз під час карантину є чудесна нагода робити собі такі кардіотренування, оскільки транспорт не працює, а вже йде трішки послаблення карантинного режиму, ми можемо виходити на прогулянки по місту, чи в парки, чи лісосмуги, і все це дуже добре долати пішки. Та й треба, бо транспорту нема, можна брати велосипеди. Гарно натренуєте серденько, дихальну систему, свої ноги якраз перед початком літнього сезону. Бо я теж, так само, як і пан Василь, щиро вірю в те, що незабаром карантин закінчиться, і ми зможемо повернутися до звиклого життя, до улюблених мандрів, і неодмінно піднімемося, ну, можливо, навіть і на Говерло, якщо будуть нас бажаючі. Ми в наших турах піднімаємося не тільки на Говерло. Говерла – це, звісно, найпопулярніший маршрут, але особисто для мене надзвичайно цікавим є підйом на Піп Іван Чорногірський. У нас намагається доєднатися пан Василь. Зараз, секунду, ми його доєднаємо. Хто був з нами на Поп Івані, той скаже, що цей маршрут відрізняється дуже від маршруту підняття на Говерлу. По-перше, він набагато довший. Якщо ми на Говерлу піднімаємося до 3 годин, то на Піп Іван ми йдемо десь годин 5-6, ну, в залежності від того, які темпи, в якому складі є група, які фізичні можливості. Але краєвиди там насправді неймовірні. Їх не передадуть жодні фотографії, які б ми не ділилися з вами. Треба неодмінно побачити все самому. Коли ми йдемо через полонину Смотри, чи бачимо оце полонинське господарство, тих овечок, вівчарів, хату-стаю, правдиву, не яку і музей, а дійсно оцю реальну стаю, де і правдиві вівчарі, де доять отих овець, і з молочка роблять оцей прекрасний полонинський сир, там його можна посмакувати чи купити додому. Далі відкриваються неймовірні краєвиди.
які ми бачимо перед собою, коли гору Вухатий камінь. Це є дуже сакральна гора для гуцулів, так само, як і Піп-Іван. Ось. І Вухатий камінь, чим цікавий, він дуже має багато скельних виходів, які гуцули називають церквами. Можливо, колись справді там відбувалися біля тих каменів якісь свого роду богослужіння, поклоніння язичницьким богам. І вже коли ми виходимо на вершину Вухатого каменя, перед нами відкривається Чорногірський хребет. І неймовірні краєвиди, попереду манить до себе обсерваторія «Білий слон», яка здається ось-ось пару метрів від тебе, але там це вже найлегша ділянка маршруту, коли ми йдемо фактично по хребту, немає такого стрімкого підйому. Але от це відчуття, ті гори, які знаходяться під тобою, дійсно, як співає Вакарчук, ти знаходишся вище неба. І хмари просто над твоєю головою, здається, що от трішечки піднімись на носочки, і ти зможеш доторкнутися до них руками. Це є незабутнє враження. Так, де ж наш пан Василь? Лишив чічку одну в ефірі. Зараз буду його шукати. Василь, дайтеся чути. Що ж то має бути? Буває. Техніка підводить, як правило, частіше. З людьми працювати живими набагато надійніше. Люди надійніші, тому лишаємо це все, виходимо з карантину, будемо спілкуватися вживу, так цікавіше набагато. Друзі, записатися на говерлу можна вже. Тут я бачу, мене записують, коли можна записатися на говерлу. Та хоч вже, аби тільки зняли карантин, підніматися. Взагалі, говерла, чому так полюбляють люди підніматися на говерлу? Ну, по-перше, це найвища вершина українських Карпат. Вищої точки ви в нашій Україні не знайдете, ну, хіба би піднялися на дах обсерваторії «Білий слон». Але якщо говорити про саму вершину природню, то найвищою є наша гора Говерла. Говерла пані норовлива, вона дуже часто ховається у хмарках, дуже часто накриває себе дощиками, тому для сходження на Говерлу треба дуже гарно підготувати одяг і спорядження. Про це, я гадаю, ще скаже пан Василь, коли повернеться, в нього страпилися невеличкі в горах, там, мабуть, дощ і пропав інтернет, немає світла, але він зараз щось придумає, і я думаю, прийде до нас в ефір. Так от, поговоримо трішки про спорядження, поки немає Василя, що ж необхідно для того, аби підготуватися до походу в гори. Перше, ви вже чули, це є фізичний стан. Головне навіть не стільки ваші м'язи, як витривалість. Треба підготувати серце, про що і сказав Василь. Бігайте, ходіть, їздіть на велосипеді, дощовики, бо саме така погода, яка сьогодні в нас є за віконечком у Львові, може зустріти вас і на Говерлі. Але це абсолютно не страшно. Друге, нам треба підготувати одяг. Одягу в нас має бути достатньо, тому що погода в горах, вона дуже часто міняється. Це, як то кажуть, тепер по-сучасному рандом. Може бути сонечко, за хвилину вже може набігти хмарка з дощиком. Тому, вирушаючи у мандрівку в гори, ви маєте мати декілька видів одягу, легкого, в якому би вам було зручно підніматися, якщо буде на небі сонце, трішки теплішого, який би не пропускав вітер, якісь флісові ковтинки і, звичайно, непродувні куртки, які будуть захищати вас від вітру, який, правило, нас буде зустрічати вже на вершині. Ну і, звичайно, must have – це є дощовик. Без дощовика вас в гори не візьме жоден інструктор. Ну, хіба що, може, якийсь такий, знаєте, худобідний провідник. Є величезна різниця між провідниками у гори і інструкторами. Провідник – це людина, яка обіцяє просто вас провести по маршруту,
і більше на себе жодної відповідальності не бере. Його завдання – довести вас до місця призначення. І бувають такі випадки, коли мандрівки з такими провідниками не є надто цікавими, і навіть буває, що люди часом і блукають по маршруту, бо ті провідники самі часом збиваються. Тому ж найкраще все-таки проводити час в компанії інструктора, такого як наш пан Василь. Ось він вже повертається, я вже чую його кроки. Бо Василь насправді є професіонал, він не просто знає ліс, він не просто знає гори. Він ще і психолог, який може розрадити вас в моменти, коли, так знаєте, нападає якась туга, зневіра, що ви вже не дійдете до тих останніх 500 метрів. І, звичайно, це є професіонал, який може надати до лікарську допомогу в разі якихось непередбачуваних травмувань, дай Боже, аби їх не було. І людина, яка вміє швидко реагувати при форс-мажорних обставинах, коли, наприклад, заходить грозовий фронт чи якісь інші непередбачувані ситуації. Тому це є професіонал, на якого можна покластися, йому можна довірити своє життя. Тому саме ми працюємо саме з такими людьми, яким ми можемо довірити і великі, і маленькі групи, як ви вже чули, в наших турах були і діти зовсім маленького віку, 6 рочків, і вже поважний чоловік, якому було 82. Так, що ми кличемо Василя? Василь, де ви є? Ірина. Так. Мушу, на жаль, сказати, що в пана Василя є проблеми зі світлом, так як ви вже казали, і він, на жаль, не зможе до нас доєднатися. Однак в нас в коментарях написали, що дуже хочуть почути якусь легенду або, можливо, якусь гуцульську співаночку ви би заспівали. І, відповідно, напевно, будемо вже тоді чекати на пана Василя, або ж будемо вже завершувати нашу трансляцію. Може, вдасться, поки буду розповідати легенди про Говерлу, може, якраз Василь повернеться. Сподіваюся все-таки, що він придумає. Але ж нема світла та. Ну, гаразд, поки ми чекаємо на Василя, з надією, що він повернеться, оскільки у нас сьогодні вже була неодноразово проговорило, тож давайте згадаємо і легенду про цю красуню. Легенда говорить, що в давні часи у горах жив цар. Це була прекрасна донька, яку він хотів захистити від злих людей, які мали нещирі наміри. Отож, наклав він на неї чари, і згідно тих чар вона мала для людей бути невидимою. І ось одного разу неподалік їхнього маєтку випасав овець молодий пастушок. Він трішки втомився серед дня і вирішив припочити. Знайшов собі під високою смерекою гарне затінене місце, заклав ногу за ногу та й задрімав. І наснилася йому у вісні дівчина краси неземної, струнка, як оті гірські смереки, з блакитними очима, як небо над горами. А в косах у неї були заплетені стрічки, як оця гірська зелень. Коли він побачив дівчину, одразу у сні в неї закохався і вирішив наблизитися до неї та й поговорити, дізнатися про неї щось більше. Та коли тільки намагався підійти до неї, вона зникла і він прокинувся. Але відчуття всередині були настільки цікавими, дивними, що пастух завагався, чи справді це був сон, а може ж все це відбулося в реальному житті, і вирішив він експеримент повторити. На другий день він прийшов в тій самій годині на те саме місце, ліг під тою самою смерекою, але вже не дрімав, а тільки примружив очі. І знов з'явилася дівчина, але вже наяву, та сама красуня. Часу він не гаяв, підійшов до неї, притягнув до себе її за тонкий стан. Молоді люди заглянули один одному в вічі, і запалало між ними гарне молоде юнацьке кохання. Це була донька оцього царя гір, яка начебто мала бути невидимою для людей. Але оскільки оцього вівчаря, оцього пастушка було дуже чисте серце і зовсім не було брудних думок, тому саме він зміг її побачити. Коли батько дізнався, що донька зустрічається з просто людиною, він не самоті був від люті. Як таке може бути? Він заборонив дочці, звичайно, це робити, але... Що таке заборона батька, коли в серці палає справжнє кохання? Звісно, що донька
його ослухалася і далі приходила на зустрічі із тим вівчариком. Тоді батько вирішив накласти на неї таке закляття, що її вже ніхто ніколи не побачить. Перетворив її на високу неприступну гору. Одного разу вівчарик прийшов на побачення, а коханої своєї так і не зустрів. Як її не шукав, та знайти не міг. В Хащах, в Дібровах він зустрів старого Мольфара, який підказав йому, що кохана є зачарована, і розчарувати він її зможе, якщо до сходу сонця підніметься на вершину тої гори. Не гаючи часу, босоногий вівчарик почав підніматися через чагарник, через жереб, який царапав його руки і ноги. Але, на жаль, коли сонечко вже здійнялося над обрієм, до вершини залишилося якихось буквально пару сот метрів. З цього розпачу він, звісно, сів і розплакався. І перетворилися його сльози на гірський потік. І з цього часу пруд, а цього вівчарика звали саме так, пруд, говерла навіки разом. Тільки не як хлопець і дівчина, а як гора і ріка. І якщо б ви піднімалися з нами на говерло, то ви би побачили неодмінно зі східної сторони говерли. Починається невеличкий водоспадик, з якого починається річка Пруд. І більше про говерло розкажу вам неодмінно у наших турах. Тож приєднуйтеся. Якщо зараз з'явиться пан Василь, то ми дамо оголошення і ще неодмінно з'явимося, і ви послухайте саме його, бо заради нього ми починали цей ефір. Ну, а якщо ні, то чекайте наших нових анонсів, яких буде ще багато цікавих людей. До зустрічі, па-па!